Сучасний мамологічний центр офіційно відкрили на базі Запорізького обласного онкодиспансеру. Консультації спеціалістів та діагностика на сучасному обладнанні – це перший крок у боротьбі за своє здоров'я. І тут важливо не втратити час. Тут приходить пацієнт, обратилась, допустим, перший раз. Да? Прийом врача, виділи кабінет, УЗІ, якщо треба. Трепан-біопсія, пункціонна біопсія, производиться іменно здесь. Все, не уходя нікуди, не виходить. Як раніше було, далі список аналізів пішли, обслідуватися, входять, нічого не знаходять. Ну, як би і скринили повністю це все. На даний момент можемо обезпечити пацієнту обслідувати, поставити точний діагноз в течение 2 днів на базі онкодиспансера. Це реально, це на самом деле так. Фахівці кажуть, рак молочної залози нині поширений діагноз. При цьому практично 25% хворих виявляють на занедбаній стадії. У будь-якому разі кожен пацієнт має пройти відповідне лікування. Если это проблема, которая требует хирургического вмешательства, как вы знаете, у нас есть мамологическое отделение патологии молочной железы, куда направляется человек, и он получает эту помощь. Если это касается ракового поражения молочной железы, то там же пациенты проходят химиотерапевтическое лечение, а впоследствии, если необходима лучевая терапия, у нас есть отдельный корпус, в котором есть апарат для лучевої терапії, і пацієнт отримує там допомогу. Не менш важливим етапом є реабілітація тих, хто зіткнувся з хворобою. Це питання, зокрема, обговорили під час круглого столу, який провели в онкодиспансері. Так, у Запоріжжі діє єдина в країні програма реабілітації жінок після операції з видалення молочної залози. Ініціювала проект ще в 2007 році громадська організація «Переможемо рак». Идет реабилитация по восстановлению двигательной функции руки, потому что, как известно, рука она после операции она не поднимается, тяжело женщине, разработать ее тяжело, и очень часто случаи лимфостазов начинаются и так далее. Так вот, с этого времени у нас этот проект работает, и вчера у нас первое началось в этом году, первое уже занятие. Женщина проходит 15 курсов, 15 занятий, и после 15, вот поверьте, после 15 занятий она выходит уже совершенно другим человеком. Специалисты в один голос наголошують, найважливіше вчасно виявити хворобу. На ранніх стадіях шанси побороти рак значно збільшуються. Позитивний досвід показують провідні європейські країни. У цьому під час робочого візиту до Швеції пересвідчився і депутат облради Ярослав Криль. Наводить статистику, що дійсно шокує. Это данные были на 2018 год. В Украине выявляется 135 тысяч новых заболеваний. На тот момент было в стране у нас 42 миллиона по статистике, то есть 0,32% по отношению к количеству жителей. В Швеции на 10 миллионов выявляется 64 тысячи новых заболеваний. То есть статистика в два раза больше, 0,64%. Все банально просто. У них выявление вот вновь выявленных заболеваний в два раза больше только потому, что они выявляют эти заболевания на ранних стадиях, первая, вторая стадия, благодаря там масштабным программам скрининга, которые там запущены в рамках государственных программ. То, что мы начали модернизировать онкодиспансер, это очень хорошо. Мы делаем базу, чтобы лечить людей. Но нужно здесь и смотреть дальше и шире, и внедрять программы скрининга. И в первую очередь их нужно внедрять на общегосударственном уровне. Нужно налаживать систему с первичной медициной. Ну, процесс очень длительный. У той же час актуальним є питання впровадження сучасних методів лікування раку. 2 роки тому в області було створено робочу групу з покращенням матеріально-технічної бази онкодиспансером. Один із вагомих проєктів – будівництво нового корпусу променевої терапії з сучасним обладнанням. Встигаємо пересвідчитися, робота тут не припиняється. На сьогоднішній день лінійний ускоритель куплен, йде стройка, практично закінчен нульовий цикл, це фундамент. Вот. Скоро начнут возводиться стены, даст Бог, чтобы было финансирование, будет все нормально. Бригада работает в штатном режиме, в сроки, все нормально. Марія Марикелян, Костянтин Грушко, ТВ5.